на волю не вийде. Апеляційний суд Києва залишив під вартою колишнього заступника прокурора Київської області Олександра Корнійця. Не змінився і розмір застави, під яку затриманий може вийти з СІЗО – 3 мільйони гривень. Інший фігурант у справі – заступник керівника головного слідчого управління Генеральної прокуратури Володимир Шапакін вже назбирав стільки грошей і суду чекатиме поза гратами. Обвинувачі цього разу просили збільшити для Корнійця суму до 15 мільйонів гривень. Колишніх прокурорів звинувачують у вимаганні хабара, особливо в великих розмірах. Саме у Корнійця під час обшуку знайшли понад 100 діамантів. На сьогоднішнє засідання обвинувачення підрахувало його статки. У відповідь той запевнив журналістів, що усе його майно придбане чесним шляхом. В суді першої інстанції було зазначено, що вилучене каміння це не є ані діамантами, ані якимось іншим дорогоцінним камінням. Хочу долучити висновок геомологічної експертизи, згідно якого це діаманти, а саме 102 діаманти. Загальна вартість, згідно експертизи, будинку Корнійця Олександра Павловича 5 271 495 гривень. В один день Корнійцем особисто покладено на ці рахунки 150 тисяч доларів. Нехай вони вам покажуть ці діаманти. Вони навіть на один палець не помістяться, ці діаманти. Вони мікроскопічні, це перше. Друге, я киянин, народився в Києві, дружина моя також народилася в Києві. І у нас були квартири, які ми продали, земельна ділянка, дві квартири. І взяли цей кредит і придбали цей будинок.